Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Саме зараз час заморозити на зиму спаржеву квасолю, або ще, як її називають, стручкову квасолю. Сьогодні покажу, як це правильно робити, щоб вона не втратила колір, смак після варіння. Заморозити таким способом ви відразу можете додавати її до супів та салатів. Треба взяти молоду свіжу квасолю. Квасолю промиваємо і обсушуємо, зрізаємо кінчики з двох боків. Можна порізати довжиною 3-4 см, але я залишаю цілу. Така квасоля виручає в потрібний для нас час, користується успіхом. Можна відразу з морозилки відправляти в супи чи до салату. Беремо каструлю 5-літрову, наливаємо 3 літри води. Солимо, доводимо до кипіння. Сипаємо квасолю в кип'ящу воду, будемо планширувати. Перемішуючи, варимо 3 хвилини, адже у мене квасоля молоденька. Якщо плоди перезрівші, проварюємо її 5-6 хвилин. Важливо, щоб квасоля не втратила колір після обробки. Тому окремо підготовити крижану воду з льодом. За допомогою шумовки перекладаємо квасолю в холодну крижану воду. Помішуємо і даємо охолонути 3-4 хвилини. Так вона збереже свій гарний колір. Далі викладаємо на рушник, щоб зійшла зайва рідина. Гарно її просушити, щоб не злипалася одна до одної під час заморозки. Просушену квасолю складаємо в пакетики або по контейнерах. Відправляємо в морозилку на тривале збереження. Хочу показати, як вона гарно заморозилась. Має гарний колір. Кожна розділена так, як нам потрібно. Така заготовка дуже вигодна. Термін її зберігання приблизно 5-6 місяців. Я раджу, дорогі друзі, заморожити спаржеву квасолю найближчим часом. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам бажаю смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.